На цих кадрах перші хвилини після падіння вертольоту. Їх зафіксувала на телефон Наталя. Жінка розповідає, саме йшла на роботу, коли сталася трагедія. Такий звук вертольота був, подивилася, туман, нічого не видно. Такий, ну, гул такий був. А потім заріво, все, повертаюся, огонь оце з садика, і так от, і все. І він вже до під'їзду долетів. Люди бігли, звісно, дітей несли на руках батьки. Дві жіночки бігли від дороги, тому що в садик на 8 годин ведуть дітей. Катастрофа у Броварах сталася вранці, приблизно о 8:20. Місцеві розповідають, в умовах, коли Київщину атакують російські ракети і дрони, навіть не одразу зрозуміли, що взагалі сталося. Сильний туман, не було видно, що то летить. Але ж, ну, спочатку, які думки? Що то якийсь так ворожий шахіт летить, тому починаєш вже дивитися на куди, звідки і як. І потім, коли вже це секунди діла, і коли вже вибухнуло, і вже зрозуміло, що це вже він десь впав, а якраз дітей сюди в школу вели, то було зразу видно дим і дуже... Паливо таке, їдкий запах був. Вже зовсім скоро, коли на місці працювали рятувальники, поліцейські та військовослужбовці, стали відомі шокуючі подробиці. Гвинтокрил впав між дитячим садком та житловим будинком міста Бровари. Можемо говорити про те, що на борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось 9 осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, перший заступник міністра Євген Єнін, державний секретар Юрій Лубкович. В офісі президента звітують, вони летіли на Харківщину. Усі, хто був на борту, загинули. Що все в садик упало. Почула дуже звук вертольота, але звук був трошки, ну як вам сказати, от гучний і якийсь от скрежет був. У дитячому садку після падіння повітряної машини виникла пожежа. Розпочалася евакуація тих, хто був усередині. Усі працівниці садочку, я дякую вам, дякую за чіткі дії, за те, що виводили дітей. Дякую також звичайним мешканцям і мешканкам Броварів, зокрема пані Діані, пані Надії та іншим, які допомагали і діяти, і дітям допомагали, і пораненим. Згодом стало відомо, серед тих, хто був у дитсадку, теж є загиблі. Бачив декілька трупів, теж, на жаль, були загиблі. Потім бачили, як виносили дітей, бачили, як батьки шукали. Ось до цього знайомого, який нам зателефонував, йшли батьки шукали, він привів додому трьох дітей. Потім знайшли, слава Богу. Роботи з ліквідації наслідків катастрофи у Броварах тривали майже 9 годин. Зрештою, увечері стають відомі остаточні дані щодо кількості жертв і постраждалих. 25 людей було поранено, в тому числі 11 дітей, загинуло 14 людей, серед них одна дитина. Мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких. Служба безпеки України розпочала провадження щодо падіння гвинтокрила в Броварах. Розглядаються кілька версій трагедії. Порушення правил польоту, технічна несправність та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. За загиблими у катастрофі у Броварах оголошено триденний траур. Анатолій Журавльов, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».